А в школярів і студентів розпочався новий навчальний рік. Святкові лінійки не були обов'язковими. Навчальним закладам дозволили самим вибирати сценарій свята. Теми першого уроку теж визначали самі. За парти сіло близько 400 тисяч першокласників. Майже 170 шкіл в Україні закрили, бо в них забракло учнів. Цього року на школярів чекає чимало новацій. Зокрема, для початкової школи. Вона тепер працюватиме без чорнил, домашніх завдань на канікули та оцінок. Крім того, Міносвіти дозволило першачкам писати простим олівцем. Учителям не можна користуватися червоною пастою. До 4 класу не буде оцінок із музики, інформатики, фізкультури та ще кількох предметів. Не складатимуть і рейтингів успішності. Про успіхи школяра відтепер знатимуть лише батьки та він сам. Не конче віднині і знати на пам'ять таблицю множення і читати на швидкість. Суттєво скоротять і домашні завдання. У першому класі їх не буде зовсім, у другому не більше, ніж дитина самостійно зробить за 45 хвилин. Завдання на канікули заборонили взагалі, бо максимум знань діти мають засвоювати у школі, вважають експерти у Міносвіті.